Тереза Мей звільнила міністра оборони Гевіна Вільямсона через витік секретної інформації з закритого засідання Ради безпеки країни. Британські ЗМІ несанкціоновано дізналися про ухвалення дозволу китайському технологічному концерну Huawei брати участь у розбудові мережі мобільного зв'язку 5G у Сполученому Королівстві. Причетним до витоку визнали міністра оборони, який був останнім союзником Мей у її уряді. Наступницею Вільямсона стане Пенні Мордонт. Вона очолювала відомство міжнародного розвитку.